Вівторок, 13 березня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько та сурдопереклад Тетяна Миснікова. Отже, спочатку коротко основні теми випуску. Пожежа на полігоні Широкий Лан. Один військовослужбовець загинув, семеро з опіками перебувають у госпіталі. Загальний стан військовослужбовців задовільний, надається кваліфікована медична допомога. Нині причини займання з'ясовує військова прокуратура Миколаївського гарнізону. «Мій тато – герой» у Миколаєві стартував фотоконкурс дітей-атовців. Під час цієї виставки можна проводити голосування. Сьогодні Всесвітній день читання вголос. Дуже давно хотіла його продекламувати, і тому дуже ретельно поставилася до цього завдання. В одній з миколаївських бібліотек поставили моновиставу за мотивами творів Тараса Шевченка. Отже, на Широколанівському полігоні сьогодні вночі горів військовий намет. Повідомляється про одного загиблого – це хлопець. Йому 21 рік та сімох постраждалих. Усі вони із 92-ї окремої механізованої бригади, яка нині на навчаннях перебуває під Миколаєвом. Серед ймовірних причин загоряння – порушення правил пожежної безпеки самими військовими. Нині цей інцидент розслідує військова прокуратура. Це відеокадри з полігону, зняті волонтерами. Ще вчора на цьому місці стояв намет, сьогодні – згарище. Спалахнуло близько четвертої. У момент пожежі всередині перебували 15 військових. Спочатку самотужки гасили пожежу, згодом приїхали рятувальники. Як наслідок, один боєць загинув, ще сім зазнали опіків, кінцівок та тулуба. Одного транспортували до Одеси, інші перебувають у Миколаївському військовому госпіталі. Один офіцер, молодший сержант і 5 солдатів. Доставлені з опіками тіла. Загальний стан військовослужбовців задовільний. Надається кваліфікована медична допомога. Нині військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею 412 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це необережне знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Наразі тривають слідчі дії, зокрема за участю та під процесуальним керівництвом військової прокуратури Миколаївського гарнізону та орган досудового розслідування Миколаївський відділ поліції. Проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, допитуються потерпілі та планується призначення низку експертиз для встановлення причини виникнення пожежі. За попередньою версією слідства, пожежа могла виникнути внаслідок необережного поводження з паливно-мастильними матеріалами. Нині залишки печі та намету, де сталося загоряння, вилучені та проводиться експертиза. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І також військова прокуратура Миколаївського гарнізону порушила кримінальну справу через неналежні умови для військових на полігоні «Широкий Лан». А саме йдеться про підтоплення наметів. Відео та фотографії виклали у соцмережі військовослужбовці та волонтери 2 дні тому, 11 березня. Нині проводиться досудове розслідування. І до подій на сході країни. Минулої доби російсько-окупаційні війська неодноразово порушували умови безстрокового припинення вогню, здійснивши 5 обстрілів по позиціях українських захисників. Як наслідок, 2 військовослужбовців поранені. На Луганському напрямку противник з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях в районі населених пунктів Новгородське і Луганське. На Донеччині, грубо порушуючи мінські домовленості, окупанти застосували по силам антитерористичної операції 120 та 82-мм міномети поблизу Павлополя, озброєння БМП-2 і 82-мм міномети біля Водяного, міномети та стрілецьку зброю по захисниках Авдіївки. Тим часом розпочався відбір кандидатів на участь в змаганнях «Ігри нескорених». Цього року подали заявки 355 ветеранів та колишніх військовослужбовців. З них тільки 15 візьмуть участь у міжнародному фіналі у Сіднеї. Перші ж спортивні тестування стартували у Львові. Свої сили в спортивній боротьбі випробовували військовослужбовці та ветерани, які зазнали травм або поранень під час виконання службового обов'язку.
В даний момент це якийсь безпрецедентний просто випадок взаємодії між державними органами для досягнення спільної мети. Результатом ігор нескорених буде не тільки участь національної збірної в Сіднеї в Австралії у жовтні цього року, а створення програми спортивної реабілітації для поранених військовослужбовців та ветеранів. І це буде найголовніше. Увійдуть до української збірної та візьмуть участь у міжнародному фіналі у Сіднеї 15 учасників. Всього ж кандидатів цього року 355. Змагатимуться вони у декількох видах спорту. Ми обладнали місця для проведення саме стрільба з лука, велоспорт на тренажерах, грибні тренажери. Так само велотрек буде проходити 4 види змагань з легкої атлетики і стрибки в довжину, штовхання ядра, біг 400 метрів і 60 метрів. Ми можемо це все проводити в одній базі. Окремо в нас є вкритий 25-метровий басейн, де будуть проходити і плавати будуть на дистанції 25 і 50 метрів. Богдан – один серед тих, хто випробовує свої сили у легкій атлетиці. В 2015 році юнак воював в складі 93-ї окремої механізованої бригади. В ті дні його підрозділ їв запеклі бої в селищі Піски під Донецьким аеропортом. Виконуючи складне бойове завдання, Богдан отримав поранення. Проводили розвідку біля селища Піски. І так сталося, що мій побратим, який йшов спереду, зацепив розтяжку. Відповідно, відбувся вибух. На жаль, він загинув. Я був позаду нього, і відповідно частина осколків і вибухової хвилі там потрапила в мене. Після довгої реабілітації і лікування я вже фактично став на ноги і зараз буду випробовувати свої можливості, на що я вже здатний зараз. Спорт став для хлопця можливістю розвиватися та продовжувати боротьбу. Треба подивитися, як то кажуть, своїм страхам в очі. Сказати те, що ти можеш, ти все пережив і що тобі треба тільки йти вперед. Треба просто боротися кожен день. Організатори відмічають, що цього року в «Інвікту» зберуть участь багато жінок. Серед них Майя, відома своїм побратимам як безстрашний боєць. Випробувати себе дівчина вирішила одразу в двох дисциплінах – бігу та стрільбі з лука. Я дуже хвилювалася, я перша стріляла з лука, у мене аж руки трусилися. Я не знаю, чого на це. Це набагато страшніше, ніж будь-що. Я просто такий отримала адреналін, що мені було набагато легше бігти. Дехто з учасників відбору до змагань готувався самостійно. З кимось працював досвідчений тренер. А Руслану, який був поранений під Іловайськом, до велозмагань допомагав готуватися його чотирилапий терапевт. Золотистий ретрівер Урса. Це собака-терапевт. За 3 роки отримали там посттравматичний синдром десь воєнний. Я почав там останні дні переживав, я ніколи там спортом таким не займався, і для мене це було перший раз в житті взагалі. Я немножко волнувався, як і всі, знаєте, люди. Вона мене успокоїла, не давала мені погрузитися, заставляла собою гратися. Вже вдруге ці змагання відбуваються на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони. Військові доклали усіх зусиль, аби кожному учаснику, зважаючи на його потреби, було зручно і комфортно демонструвати високі спортивні результати. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, Військове телебачення. Мій тато – герой, захистимо Україну разом. З такою назвою на Миколаївщині стартує конкурс фотографій серед дітей, чиї батьки брали участь в ВТО. Про умови конкурсу – далі у відеоматеріалі. Такий конкурс відбувається вперше. Взяти участь має можливість кожна дитина віком від 2 до 18 років включно. Кожен представник, учасник може подати до участі у конкурсу по однієї роботи. Роботу можна подати як в чорно-білому, фотографію можна подати як кольорову, так і чорно-білу в форматі 20 на 30, а на 4. Учасники поділяються на 4 категорії – дошкільна, молодша, середня та старша група. У кожній 3 призових місця. Ми будемо проводити протягом 2 тижнів виставку на базі наших партнерів бібліотеки Кропивницького. І під час цієї виставки можна проводити голосування, будуть виставлені всі роботи по кожній номінації. Оцінюватимуть роботи члени спеціально створеної комісії. Її додаткова номінація – приз глядацьких симпатій. Мета конкурсу – патріотичне виховання молоді. Також організатори сподіваються у такий спосіб згуртувати батьків та дітей. Привлечь как можно больше участников ВТО к этому конкурсу,
первое. И второе, показать, конечно, детям о том, что их родители, то есть их папы, большей частью, да, это люди, ну, не побоюсь слова, героического настоящего, да, потому что рисковали жизнью. Переможці отримують грамоти та цінні призи. Поки про обмеження кількості учасників не йдеться. Загалом на Миколаївщині зареєстровано понад 13 тисяч воїнів АТО. І якщо всі їх діти братимуть участь у конкурсі, роботи у журі буде чимало. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Трирічного хлопчика рятувальники звільнили із залізного полону. Повідомлення від схвильованої матері вчора ввечері надійшло на екстрену лінію за номером 101. За словами жінки, дитина під час гри випадково застрягла ногою в батареї. Власними силами витягнути кінцівку не вдалося, тому по допомогу звернулась до рятувальників. Співробітники головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївської області прибули на місце події. Хлопчика вдалося звільнити, використовуючи підручні засоби, без застосування спеціальної техніки. В результаті події дитина не постраждала. І до інших подій. Сьогодні в адміністрації Заводського району відбулась робоча нарада, яку ініціювала виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова. Зустріч тривала у відкритому режимі. Депутати міської ради, громадські діячі та жителі зазначеного району обговорили нагальні питання та варіанти їх вирішення. За словами тимчасово виконуючої обов'язки міського голови, подібні зустрічі проводилися і раніше. Проте з часом припинилися. Тетяна Казакова планує зробити їх традиційними. Я вважаю, що раз в квартал руководителі, заместителі повинні виїжджати по райадміністраціям, відповідно, спілкуючись з громадою, спілкуючись з працівниками, розуміти, які наболівші питання, для того, щоб, може бути ближче до цієї проблеми. Голова адміністрації Заводського району розповів, що вже має плани на 2018 рік, як покращити життя містян. Його рецепт – боротьба зі стихійною торгівлею. Одним із вопросов или виходов из создавшегося положения – это микрорайон или район вокруг центрального рынка. Исторически так сложилось, что там практически не осталось сегодня жилого сектора. То есть все эти дома используются как складские помещения, используются как помещения для бизнеса. И на сегодня я бы хотел иметь возможность рассмотреть его как перепрофилирование его, возможно сделать там какие-то торговые молы, которые дадут возможность создать новые рабочие места и в то же время опять-таки украсить наш город. Віктор Дмитрук також зазначив, що у Заводському районі є проблема з безпритульними тваринами. Это становится уже навязчивой идеей, это проблема с нашими животными, с нашими собаками. Почему? Потому что дошло до абсурда, воинские части, которые расположены у нас в Ливаневцах, на территории Заводского района, сейчас начинаются обращаться к нам с письмами: уберите бродячих собак с территории воинской части. То есть если обращаются уже воинские части, то это вопрос уже дошел до своего определенного пика. В пріоритетах адміністрації Заводського району на 2018 рік – облаштування зелених зон і територій для відпочинку. У нас же специфика района заключается в том, что у нас есть шикарная набережная на Намыве. Мы вели переговоры с инвестором, но, к сожалению, экономические реалии нашей страны таковы, что не все инвесторы способны выдержать в нашей стране. Они развернулись и ушли, и отказались от своего проекта. Но, тем не менее, город не должен отказываться от наших зеленых зон. То есть жители должны жить в комфортных условиях, они должны отдыхать. И я считаю, что ближайшее будущее – это вот вопрос зеленых зон. Жителька мікрорайону Намив Олена Іванівна звернулася до голови адміністрації Заводського району з проханням привести до ладу парк Ліски. На її думку, зона відпочинку знаходиться в жахливому стані. Лавки, на яких лежать брьовна з 90-х. Коли зняли доски, положили брьовна, прикрутили ржавою проволокою. Неужели за 20 років не можна просто зробити лавки? Віктор Дмитрук запевнив, що вирішення цього питання вже заплановане на 2018 рік. Засідання тривало майже 2 години. За цей час містяни та посадовці обговорили необхідність установки сучасніших сміттєвих контейнерів, облаштування скверів та дитячих майданчиків та заміни лампочок вуличних ліхтарів. Наступна така зустріч відбудеться 14 березня о 12:00 в адміністрації Інгульського району. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Всесвітній день читання «Волос» відзначили сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Традиційно захід також приурочили до річниці від дня народження Тараса Шевченка. Основа святкової програми – моновистава «Ну щоб здавалося слова» за мотивами творів Тараса Шевченка. На сцені один актор, який за сумісництвом також і автор ідеї, і режисер. Знать від Бога і голос той, і ті слова. Автор вистави Микола Євтушенко розповідає, працювати над постановкою було приємно, оскільки творчістю Тараса Шевченка захоплюється давно. Де тільки міг бути Шевченко, там я ходив. І щодня я вивчував Шевченка слова. Два-три куплети це в мене як обзар з собою возив, і я вивчував. Зараз я читаю. Уже багато років в військових частинах ми читали з товаришами, з просвітянами. Для вистави Микола Андрійович обрав поему «Причинна». Зазначає, твір символічний, оскільки саме з нього розпочинається кобзар. Я, коли читаю Шевченка, я бачу те, що він писав, що він малював. І я переказую те, що Шевченко нам залишив. Ніхто нігде не гомонів, сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Після вистави у бібліотечній залі працював відкритий мікрофон. Усі охочі мали можливість долучитись до дійства та прочитати вірші Шевченка. Зараз складно говорити про те, що Шевченка читають всі. Я думаю, що Шевченка треба читати, але до розуміння того, наскільки він великий для нас, ми доходимо поступово. От ті, хто дійшли, я думаю, сьогодні будуть читати. Ті, хто не дійшли, ми їх чекаємо в наступний раз. Старанно до свого виступу підійшла Анастасія, студентка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Дівчина не лише обрала і вивчила вірш «Хустина», а й попрацювала над образом головної героїні в цілому. Дуже давно хотіла його продекламувати, і тому дуже ретельно поставилася до цього завдання. Просто поставила собі таку мету, що я хочу розповісти саме цей вірш, і я хочу підготуватися як найкраще. І ось я підібрала музику. Хустину – це як аксесуар, атрибут до мого вірша, щоб якнайточніше передати саме події. Чигирина. По всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні. Моновистава не завершує серію заходів до Всеукраїнського дня читання вголос. Усі охочі долучитися до акції можуть завітати до бібліотеки або записати вірш і поширити його у соціальних мережах під хештегом «Шевченко звучить». Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. «Обери спорт для себе» Федерація ФІТ вкотре організувала захід для дітей, а саме показові виступи від учнів спортивних шкіл. Цього разу їх презентували вихованцям Миколаївської загальноосвітньої школи номер 32. Восьмирічна Світлана завітала на захід, щоб познайомити своїх однолітків з аерокікбоксингом. Цьому виду спорту дівчина приділяє весь свій вільний час. Це спорт музикальної форми. Здесь можна робити удари, бо ти з ким-то борешся. А це Ілля. Він учень другого класу і теж займається аерокікбоксингом. Йому складно, але сьогодні він впевнено виконує композицію з використанням мечів. Ну, мені подобається працювати з оружием, акробатикою, прыгати. Ну, у мене з мечами тяжелее, ніж без оружия. Греко-римська боротьба, бокс, аерокікбоксинг, дзюдо, легка атлетика – це ті види спорту, з якими мають можливість познайомитись учні як молодших, так і старших класів. Хтось вперше спостерігає за виступами, а дехто має досвід у спорті. Наприклад, Ірина 5-й рік займається карате. Каже, їй подобаються усі виступи спортсменів, бо вона точно знає, для чого це потрібно.
чтобы вести себе хороший образ жизни, чтобы завоевывать медали, чтобы радовать родителей старших, чтобы быть здоровым, быть хорошей фигуре. Відволікти від комп'ютерів та смартфонів – саме це є головною метою організаторів. Вони рекламують безкоштовні спортивні секції, які знаходяться поблизу шкіл. Все, аби відстань від дому чи школи до обраної секції не стала на заваді. На сьогоднішній день зробили ми аналіз, діти, батьки відправляють дітей в ті секції, які знаходяться поближе. І ми тим самим намагаємося розказати місту, що є і платна секція, але є і безплатна. І безплатна знаходяться в їхньому районі. Аби зацікавити дітлахів ще більше, організатори влаштували естафети. Для найспритніших підготували дипломи, грамоти та медалі. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск. Підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Дивіться на нашому телеканалі о 20:30. Тоді побачимось.